Це наша перша рибка. Не пройшло і одної хвилини. Ми закинули на стрибунчика. Ось Стасік має кучу стрибунчиків. Ну, один кусючий жалом. Один кусючий жалом. Ну, це, тобто саранча, така, бачимо. Ну, напевно, мала. Ось ми на саморобну вудку зробили, і от рибка так файненько плаває. Всім дякуємо за те, що з нами побачили. Ось тут ми ловимо. Озеро целібне. Задоволені, як на перший раз. Пройшло всього одна хвилина.